Всім привіт! Сьогодні в нас набор з 6 кошиків, які як вовк. Почнемо з цього. І на цей кошик є туторіал, я додам його в опис. Точно є, я перевірила. Цей набір іде з серії про лісних тварин. На медведиків вже є 6 кошиків, теж додам в посилання під відео. На лисичок ще немає. Так, цей малий. Йому до комплекту маленький підвісний. Робиться так само майже як цей, тільки денця по-іншому, не виходимо на стінки. Ось такий. Це в нас або вушні палички, не буду шарудіти, показувати, або маленькі баночці. Так, якого? Цих ви майже, мабуть, бачили, і бачили ще оцього великого. Вони вже були на каналі. Це або для іграшок, або для декору на поличці. Роблю темне дно для тих кошиків, які стоять, бо білий, якщо це буде просто стояти на поличці і не часто використовуватися, то ладно, а якщо великий і там будуть іграшки, він буде постійно братися, совгатися, то білий колір все ж таки пачкається. Брудниця, не дивлячись на те, що це оця нитка макраме Yarn Art, 100% поліестер, не так сильно брудниться, як бавовна, але теж, якщо постійно пересувати, то з часом буде бруднитися. Тут на великому теж темне дно. Це овальний, це або косметика більша за розмірами, коли баночка, або також саме іграшки, або памперси. Ми це вже чули. І оцього парубка ми чекали, поки я закінчу, бо його 6-го не вистачало. Це теж великий, але підвісний. Великий підвісний я робила, якщо ці всі на гачку номер 3, то це гачок номер 4, щоб він край був трошки м'якіший, щоб можна було дати йому таку форму більш округлу. Ну і давайте дивитися, як це виглядає в інтер'єрі. Так, традиційно вже круглий це для квіточки. Підвісний маленький. Це у нас, наприклад, гачки. Цей вже не буду діставати наліпки, поставимо маленький крем. Повний лісний набір. Це планувався, якщо є бажання додати різних тваринок, щоб були різні тваринки. Так, овального лисички під рукою нема, поставлю кругленький. Він, в принципі, теж для невеликого крему підійде. Ось таким чином планувався. Повертаємо вовка. Так. Це якщо скомбінувати його з великим кошиком, і якщо скомбінувати з овальним. Наприклад, ось таким чином буде виглядати. І зараз спробую показати підвісні. Ми вже перевіряли, в кадр вони поміщаються, якщо зробити
Ось таким чином. Це якщо будуть два вовки, а це якщо скомбінувати з медведем. Коли дороблю вже лисенят, покажу, як повністю виглядає набір тваринок, які можна комбінувати в кімнаті або змінювати, якщо є бажання оновлювати інтер'єр. Наступні лисички точно не будуть, бо чекаю нитку помаранчеву, щось нема того кольору, що мені потрібний. На цього малого додам ще сюди посилання, як зробити такого манюську вовка. Всім па-па!